i polityk polski Andruszkiewicz i niedopolityk polski Grzegorz Braun twierdzą w kółko prawie jedno to samo. Andruszkiewicz mówi o suwerenie Polski i o tym, jak ten suweren Polski ignoruje Unię Europejską, która chce podporządkować takie słabiutkie kraje, które nie zdolne bronić siebie na międzynarodowej arenie. Nie ekonomicznie, nie politycznie, nie byli jak, tym bardziej militarnie. Браун Джегош мовив, що а чи складали американці присягу на вірність суверену ойчизні Польщі, на вірність Польщі? Чи вони там присягу складали, чи вони так тільки стотисячні наміжаємо тут бути, стаціонувати, замість Рамштайн, там бази, буде база тут в Польщі? Ну, курде. Хто ще повинен присягу польську зложити? Він, курде, той Браун, зложив там присягу польським, щоб гадати рівніш через там присягу такі ідіотичні виповідзення. Мишаєм же вже за рік того чоловіка не слухали, бо ну, нема сенсу того слухати. Мишаєм же за рік, за два, він якось там піднісся при необъцності себе в медіях. Ні, на тим самим позйомі і позостав чим. Тільки, дякі Богу, мільше вже за українців. І дякі Богу, ну може наразі. І Мендлер теж мільше за українців. І то, дякі Богу, God bless. То, хто є Польська, яким сувереном Польська сом? Чи сом Польська Швейцарія? Чи їй потрібні те американці, чи американці, чи не потрібні? Хто кому присягу зложить, мусі, коли наступить широкомасштабний натиск агресора, там би бонч були якого, ну, російського, власне ж. Коли росіяни půjдуть війном широкомасштабним, то перші půjдуть. Складали вони присягу, люб не складали, гинуть за польські, що вони ж американці, які там стаціонують. Що? А коли буде то війна гібридова, там забили, є ще цож. Акти терористичні, різні замахи, то американці тут дуже не порадять. То може зробити оборонить польське і обивателі польські, тільки служби спеціальні польські, поліція і рівніш. То де Польська, де їй суверен? Де той суверен польський? Де він? Замість нього американці, замість нього Джегоже Брауна. Що він зробив той Браун для зміцнення мілітарії польської? І решта політику. Ну так, ніц. Тільки бла-бла. І для чого доперед в Польщі нема реального суверену, не декларативного. Таке суверену, як в Швейцарії, щоб кожен поляк був учасничав в самообороні. Щоб, коли би це, кожен поляк мав полька вальчич. То обов'язок. Ні, замість того мільйонами спірдаляємо з Польщі, замість поляків в тому ніше запевняємо українці. Рівніш то саме в Україні. Кеди та ментальність, кеди той генотип превручище на родзай швейцарського, не декларативного політичного, не паперового, люб-бла-бла-блашного браунського, суверена, а на реальний суверен, де можуть бути знайдувачем великі мільярдові інвестиції свято і не бути загроженими російськими напастниками. Ну, нарешті, ніби то, якби то, щось там рушило. Починаємо інвігілювати тих російських шпігів, які під легендом вальки з домінувальним бандеризмом в Польщі
oni przywracają Polskę w niesuweren, w przedmiot dla Rosy, za wasalstwo dla Rosy i nie tylko dla Rosy, dla wszystkich. Takie niesuwerenne gówno. To może najpierw tym trzeba było zająć się tamte lata. Właśnie, że owocami tego pseudonacjonalizmu, antyukrainizmu skorzystał PiS na wyborach, ale stworzył jego właśnie te same lewaki. Pod zarządem rosyjskich służb specjalnych. Так що, коли буде та реальна суверенія в Польщі, та реальна Швейцарія, не якась там чіпка беззбройна. На то треба наразі тільки чекати і сподіватися. І потім Україна зробить рівніш то саме. Принаймні, той зажунт український, жидовський, який зараз представив Україну, але жовніжі українці, які гинуть за Україну, і той зажунт, який користа з тієї війни, щоб краднути цілий час, як то було і в Польщі. Кедись то і українці здецидуємо зробити таким своїм другом Швейцарію. Без несуверенних зажонців в своїх краях. Суверенних. Ну і нарешті, коли офіційне польське панство тих przestępców, którzy zniszczyły, zabili w kryminale, w terroryzmie polskie państwo jako suweren, 96 polskich patriotów, prezydenta, małżonkę, akt terrorystyczny, to jak teraz oficjalna Polska może dodawać tych samych, ten sam reżim, tego samego Putina, терориста, забудьте 96 польських патріотів, додавати їх, того Путіна і його режим, в гроно партнерів політичних, люб там спортивних, спортових, і їздити до них на мундіал, на місцовство. Як то може бути? То виходить тільки декларації на паперах туалетових, тільки на бла-бла-бла, на медіях, а в реаліях виходить агуля інне, то о яким суверені, який статут міжнародовий, тим самим польське панство демонструє в світі, як тим самим воно може взмоцнити свій суверен, а не на обрут, тим самим впадаєнц в ієрархію малосткового примітивного панства, яке ліже дупе тому своєму напаснику, пристемце, он отак от їздить до нього, до компаньона, кумпля політичного правління вписує, кибіце, пілкаже і решта-решта. Ну, о яким суверені втеді Польська ще може втеді мувіч і ма на то право мувіч, це леваце, це правіце. Який то суверен? То ніже, годнощі навіть, а не то, це там якийсь суверен. То кедиш уклад варшавський давав такий, то нібито суверен, же польському баліще, гдіж там в світі, в Європі. Баліще, як у пристемце радянського. Зараз часи змінилися, і Польща хоче зробити свій суверен на не своїх жовніжах, але сама не хоче тих жовніжей у себе продукувати, щоб бути як Швейцарієм, а гада тільки у якихось суверенах, які вона хоче перед кимось там, перед Унією Європейською задекларувати, задемонструвати, пач, як це ми в гембі суверенні, а на ділі до пристемці, на мундіал, до забудьте, 96 польських патріотів, нічого не стало з суверенним польським. Курди. Więc tak, tak musi być.